Сьогодні станом на 12 годину до травмпункту Хмельницької міської лікарні звернулися 17 людей. Одну пацієнтку, яка травмувалася через ожеледицю, госпіталізували, розповів завідуючий відділенням Руслан Колєсніков. Зранку йшла жінка в магазин, і, до речі, було перелом плечової кістки хірургічної шийки з відривом великого борка, яка була госпіталізована. Станом на 13 годину 29 листопада в черзі до травмпункту Хмельницької міської лікарні є 4 людини. В жодної з них, зі слів завідуючого відділенням Руслана Колєснікова, немає вуличної травми. У попередні 2 доби, коли в Хмельницькому вирувала негода, в міському травмпункті, розповів завідуючий, прийняли 142 пацієнти. У понеділок звернулося 79 пацієнтів. Травму отримало з них на вулиці 38 чоловік. 38. На наступний день було звернено 63 пацієнта, з них 39 отримали на вулиці. Ну, це не тільки в місті на вулиці. І зверталися люди, які впадали на власному подвір'ї, при будинкових ділянках. Через ожеледицю звернень до травмпункту побільшало, каже Руслан Колєсніков. Порівняно ж з минулим роком їх менше. Рекордну кількість звернень через негоду відділені зафіксували 5 років тому. За 3 дні там прийняли 5000 містян, розповів завідуючий. Говорить, типовим при ожеледиці є падіння на витягнуту руку. Ламається або плечова кістка, або вивих плечової кістки, або ж перелом променевої кістки в типовому місці. За правовою допомогою через нещасний випадок, травмування внаслідок ожеледиці, хмельничани звертаються рідко, каже адвокатка Ілона Смішна. Аби знайти винуватця, в першу чергу, зі слів адвокатки, варто звернутися до органу місцевого самоврядування. Для відшкодування збитків необхідно буде відповідь від органу місцевого самоврядування про те, що певний суб'єкт є утримувачем території, зафіксувати зрозуміло подію, тобто має бути довідка з лікарні про те, що стався випадок, що саме ушкодження, яке нанесено, з детальним описом, де стався випадок. Зрозуміло, якось потрібно зафіксувати саму територію, де це сталося. З 27 листопада на Хмельниччині ускладнилися погодні умови. Синоптики фіксували поривчастий вітер, налипання мокрого снігу та ожеледицю, розповіла телефоном завідуюча сектору метеорологічних прогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, подібна погода зберігатиметься до кінця тижня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.